Військового зі Знам'янки застрелили на Донбасі, із психлікарні втік пацієнт та куди подіти опале листя. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Від кулі п'яного товариша на Донбасі загинув солдат зі Знам'янки Іван Горошко. 16 листопада у військову прокуратуру Луганського гарнізону повідомили, що Іван скоїв начебто суїцид. Слідчі встановили, вбивство хотіли приховати, зброя військового була переміщена і застрелитись він не міг. Хлопцеві у потилицю вистрілив з автомата його співслужбовець, будучи п'яним. У скоєному чоловік зізнався, Іван Горошко служив за контрактом у 80-й десантно-штурмовій бригаді, що дислокується у Львові. Йому було всього 21. У військового залишилась вагітна дружина. Частина розташована у Львові. Там він познайомився із дівчиною львів'янкою Оленою. Після Дня Конституції вони одружилися. По суті, ось 3 місяці пройшло. Із жовтня він знаходиться в зоні АТО. Дружина вагітна, чекає дитину. Особі, яка підозрюється у вчиненні злочину, повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Та готується щодо неї направлення до слідчого судді клопотання про обрання запобіжного заходу. Грошову допомогу на ремонт домівок отримали ще не всі постраждалі внаслідок смерчі у Кропивницькому. Комісія має оглянути ще 127 пошкоджених будинків. Наразі компенсацію на суму 1 300 000 гривень отримали 95 постраждалих. Ще 14 будинків ремонтують коштом благодійного фонду «Смайл». Оглянуто і підтверджено пошкодження в 279 приватних домоволодіннях. Експертами установлено, що 43 домоволодіння зазнали незначного пошкодження і не потребують великих капітальних укладень у відновлення. По 236 домоволодінням ведуться активні відновлювальні роботи. Покусаного злодія гуртом рятували у Кропивницькому. На чоловіка напали собаки, коли той вдерся до помешкання на вулиці Мічуріна. На місце прибули поліцейські, втім відігнати собак від імовірного злочинця вдалося лише, коли приїхав родич власника будинку. Від укусів собак на руці чоловіка відкрила сильна кровотеча. Патрульні зупинили її накладенням джута та викликали швидку. Навіщо проник до житла, 48-річний кропивничанин пояснити не зміг. Надалі обставини події встановлювала слідчо-оперативна група Кропивницького відділу поліції. Втік 23-річний пацієнт з обласної психлікарні, що на селищі Новому. Олександрієць Андрій Хрущ, раніше судимий, та проживав у неблагополучній сім'ї. Його помістили до закладу на примусове лікування згідно з ухвалою суду. Чоловік середньої статури, має коротке русяве волосся, сірі очі, пухлі губи, а нижня щелепа виступає вперед. Коли тікав із закладу, був одягнений у чорні спортивні штани та кофту світлого кольору в темну смугу. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Андрія Хруща, повідомте до найближчого відділення поліції або за номером 102. На теперішній час поліцейські вживають заходи, спрямовані на встановлення його місця знаходження. Роботи у даному напрямку продовжують. Сезон опалого листя у розпалі, спалювати його не можна, за це передбачені штрафи. Втім, щодня його кількість лише збільшується. Що з ним робити? У Кропивницькому дивіться у сюжеті Анни Гончаренко. Свій день робоча бригада ЖЕО номер 3 починає о 7 ранку. Жартують, для їх колективу розпочався сезон урожаю. Чепурять прибудинкові території 7 днів на тиждень. В течение робочого дня у нас роботи хватає. Треба вибрати це саме, позабирати, позамітати асфальти, вибрати відьорочок. І ви бачите, прилягаюча дуже велика. Треба пособирати палочки, треба повигибати листя. Осінню роботи найбільше. За чітко сформованим графіком до прибудинкових територій приїздить ваговоз. Бригада із 15 робітників компактно загружає контейнер машини листям. Якщо воно сухе, зробити це набагато простіше. У сухого листя ми робимо 3-4 ходки. Коли лист мокрий, то 2-3 ходки виходить у нас зробити. Все залежить від погрузки, від
количество людей в бригаде. У розпорядженні 3-го ЖЕО лише одна вантажівка та 80 двірників, які обслуговують понад 200 багатоповерхівок. Олександр Довгаль каже, зазвичай активне прибирання території триває до середини грудня. Листя вибирається, потім включається, формується на відділених спеціально встановлених листах, потім нашим своїм транспортом ми приїжджаємо, вивозимо їх на утилізацію, на полігон, для того, щоб не було перенакоплення і своєчасно очищати територію, щоб було удобно і комфортно нашим жителям. Далі вантажівка відвозить опале листя на полігон «Екостайл». Тут за допомогою каліфорнійських хробаків листя переробляють в екологічне добриво. Таку технологію на підприємстві застосовують 4-й рік поспіль. В подальшому це листя ми переробляємо, яке можливо, на біогумус. Цього року ми використали біогумус для покриття майже 1 гектара землі для фактичної рекультивації. За допомогою каліфорнійських черв'яків вони в нас продовжують працювати. Це наші позаштатні працівники фактично, і щороку їхня кількість збільшується. Тобто ми щороку нарощуємо темпи переробки листя. В «Екостайлі» приймають листя як від населення, так і від юридичних осіб. До 30 листопада роблять це безкоштовно. В підприємстві зазначають, цьогоріч уже прийняли на 1 тонну більше листя, ніж торік. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Міні-концерт для маленьких пацієнтів гематологічного відділення дитячої обласної лікарні влаштував відомий український співак Сергій Бабкін. Заспівав артист «Просто небо» на газоні перед лікарнею. Через карантин малеча могла слухати пісні лише з вікон своїх палат. За словами директорки Міжнародного благодійного фонду «Янгол життя» Наталії Селецької, такі події створюють не лише хороший настрій, а й дають сил онкохворим діткам на подальше лікування. Я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш, або дивишся на мене крізь світ. Они там пели, они там подтанцовывали. И уже когда мы видели видео обратное с той стороны, мы видели их эмоции, мы видели их радость. И одна маленькая девочка, Ангелинка, которая сейчас борется за свою жизнь, и которая очень непросто, она сказала, что это один из самых счастливых ее дней. Возможно, благодаря ему у этих деток появится больше сил для борьбы. Такими були новини вівторка. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Тож не примикайте. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 18 листопада переважатиме хмарна з проясненнями та без опадів погода. Вітер східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 4 тепла до 1 градусу морозу, вночі від 5 градусів морозу до 0. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 2 тепла до 2 градусів морозу, вночі 1-3 градуси нижче 0. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Очікуємо на потепління, хотіла б сказати я, але поки такого щастя не передбачається. Надалі температура повітря знижуватиметься, але поступово. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».